писав про козаків, бо вони завжди боролися за свою рідну землю матінку. Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю. За народну щасну долю. Якщо ми всі, українці, будемо наслідувати наших предків козаків, то неодмінно очистимо нашу землю, Україну, від проклятих ворогів. Ми віримо, що майбутнє наше буде щасливе, бо так хотів наш великий Кобзар. Пророчо звучали його слова про сім'ю, вольну нову, про веселі й села, що на оновленій землі врага не буде, остата, а буде син, і буде мати, і будуть люди.